До 2014 року Крим був прекрасним місцем для багатьох людей різних національностей та віри. Мы все спим, и тут просто слышно очень громкий такой стук прям. Після збройного вторгнення Російської Федерації на півострів Крим народ почав зазнавати переслідувань за політичними, релігійними та етнічними мотивами. Они нашли какую-то книгу и брошюру. Чисто из логики понятно, что она там даже дня не пролежала. Потім з того моменту він вже не відповідав на дзвінки. Мы ему письма пишем, рисуем рисунки и отправляем. Нам тебя очень сильно не хватает.